Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись а, з цикловими портфоліо. Продовжуємо або закінчуємо вже з ними знайомитись. Я вам нагадаю, що попередні рази ми з вами розглядали скетчфау в якості базового сервісу для збережання тривимирних проєктів. Розглядали Artstation в якості сервісу загального для критів-творчої діяльності нашої плоски. Плоска графіка, тривимерна графіка, анімація, дизайн, UX-дизайн, поліграфічний дизайн, веб-дизайн та таке інше. Все це на платформі Афісейшн Роздивилися. Сьогодні ми з вами поговоримо трошки про соціальну мережу А для професіоналів, яка має назву LinkedIn, ви бачите її зараз на екрані. А вона спеціальна платформа була розроблена для того, щоб мільйони користувачів створювали свою професіональну мережу. А навіщо вона потрібна? Ну, як завжди, для пошуку роботи, обміну інформацією, взаємодії з іншими професіоналами в своїй галузі? Я наполягаю на слові професіоналів. Тобто, це не розважальна якась мережа, як Інстаграм або Фейсбук. Більшість звичайних користувачів їх використовують в якості рознозвальних мереж, той же сервіс YouTube. А це сервіс був розроблений суто для того, щоб поглиблювати зв'язки між професіоналами та їх взаємодію між собою. А, ну І а вже LinkedIn пропонує різноманітні функції та інструменти, які дозволяють користувачам будувати свій персональний бренд, чого не було а у західних соціальних мережах, окрім Ютуба, він для цього теж призначений. А Ми можемо знаходити потенційних роботодавців, або працівників та залишатись в курсі останніх тенденцій та новин у своїй галузі. А Теж наполягаю, що у нас є якась діяльність, якою ми займаємося, або це може бути нашим побі. А і якщо ми бажаємо завжди отримувати корисну, цікаву інформацію саме від професіоналів в своїй області, то це саме той ресурс, яким слід користуватись. А також я настисло перелічу, для чого можна використовувати цю мережу, перше пошук роботи, друге розвиток бізнесу. Знаходження клієнтів та партнерів. Ми можемо окремо створювати профіль компанії, додавати описи послуг і продуктів, продуктів і залучати підписників та на села Тімановий. По-третє, підвищення особистого бренду. А Чому? Тому що тільки ця платформа дозволяє показати свої навички та досвід у своєму профілі. Викладати свої думки та знання у блогість можна може робити у будь-яких соціальних мережах. Коментувати, лайкати та таке інше. А, а навичками та досвідом поділитись не завжди є така можливість. А четверте: так зване мережування, тобто створення професійних зв'язків. З колегами та експертами у вашей А п'яте. Також ми можемо використовувати цей сервіс для освіти та навчань. Ну, ви вже бачите, що у нас тут існує декілька перемикачів і меню. А у такому вигляді на цей рок вона існує. Я перемикнусь для того, щоб ми бачили. Що а окремим розділом а LinkedIn, тобто освітня мережа LinkedIn, яка вбудована до цієї соціальної мережі, ви можете побачити, що тут є дуже гарний каталогізатор, який дозволяє обрати сферу, в якої ми бажаємо навчатися. А сфера бізнесу, сфера творчої діяльності сфери технологічної діяльності або сфери сертифікації. Ну, оскільки я трохи відповідаю за сферу творчої діяльності, я ну, трохи буду зупинати, зупинятись саме на цих розділах, що тут напрямок графічного дизайну, напрямок праці з фотографіями, або User experience Design, досвід користувачів, так званий. І тут ви бачите ось такі підроз... підрозділи. Ну, наприклад, ми з вами займаємось трохи 3D-моделюванням, ми можемо побачити навчальні курси, котрі тут існують. Ви бачите довжину навчальних відео, які у цих курсах тут позначені 4 часа там... вступ до 3D-моделювання графіки. Розділи, які присвячені автакаду, Ріну, Блендеру, різних версій та різних програмних середовищ, з якими ми знайомі, з якими не знайомі, незнайомі. і з кетчапом ви знайомі, і нашого курсах хмарних технологій з 3D-Max, з проєктування взаємодії, ну або із звичайних курсів 3D. І ми можемо навчатися. А якщо будете проходити. Один з навчальних курсів по завершенню. Там може бути лабораторне, може бути тестування, ви будете отримувати відповідні сертифікати закінчення на платформі LinkedIn. А Як вони у нас виглядають, щоб довго це не шукати, ми з вами. А давайте подивимось. Якщо я не помиляюсь, в мене в профілі була інформація. А, з цієї платформи так, це у нас курсери. Не бачу. Ось як виглядає, і, наприклад, сертифікат, який я 2020 року отримав там за якимось курсом. А, ну, тобто, якісь підтверджуючі документи, вони нам дають, да? надають. І ви побачите, що більшість цих курсів, так як і на стейшені, викладаються відомими спеціалістами з багаторічним досвідом праці у конкретної галузі, про яку вони розповідають. Ну, наприклад, я на цій платформі слухав навчальний курс фотографії, а там такий собі. Людина увікувала цей курс за 67 цього чоловіку. Цей чоловік більш ніж 40 років займався у Голівуді фотографуванням знаменитостей. Він дійсно набив на цьому руку, а його фото... його праці були на обкладинках самих відомих журналів. І він просто у вільний час поділився своїм досвідом. І це дійсно було цікавий досвід, коли людина демонструє а, своє помагало. Там він на відкритому повітрі зробив невеличкий майданчик, у нього є відповідне джерело освітлення, а, є а, поможники, які за ним бігають і налаштовують оточення під час фотографій. Техніка він розповідає, яким чином робиться композиція, яким чином потрібно робити та які принципи створення вдалих фотографій на власному досвіді від професіоналів. Ну і взагалі це корисний досвід, коли ви бачите, як у Голлівуді створюються ці елементи. А, і тут ви дійсно теж можете подивитись курси від відомих дизайнерів, відомих економістів, відомих психологів, відомих спортсменів. Тут дуже багато напрямків. Усі напрямки нашого життя вони тут висвітлюються. А Лише вам потрібно знайти все це. А, ще а, я, на жаль, вам Скажу, що як і у Artstation, тут є невеличкий недолік, більшість цих курсів вони щось коштують. Ну, Поширене тренування в AutoCAD, ми можемо зайти, передивитись, що є можливість попереднього перегляду деяких глав, а усе інше ось на такому замочку. А тут, якщо дивитись на Різницю між Орстейшеном та Ідемоном немає можливості придбати якийсь окремий курс. А, тобто тут є просто підписка на навчальну платформу LinkedIn протягом одного місяця. Ну Там, якщо не помиляюсь, вона коштує щось на кшталт 20 євро на місяць. Але Якщо ви новенький користувач, ви можете скористуватись цим сервісом 30 днів, тобто місяць надається реалу. Тобто безкоштовно ви отримаєте доступ до усіх платних курсів. Ну, якщо у вас будуть якісь канікули та, ну або а, як абарити, Якийсь час під час відпусток ваших, ви зможете дійсно подивитись цікавий матеріал. Ну, єдиний мінус, що а взагалі більшість цих матеріалів на англійській мові. Ну, Але я думаю, що ви на магістратуру, коли поступали, здавали англійську мову, тому ви повинні володіти її в достатній мірі для того, щоб розуміти, про що в цих навчальних відео йдеться. До кожного навчального відео є сабскрипшн чи а, і їх можна перекликати, пере, перевмикати на іншу деякі мову. Тому я думаю, що навчання може бути дуже зручним. А навіть якщо ви не маєте змоги з якихось причин сплачувати помісяч на цю навчальну платформу, навіть якщо ви користуєтесь сервісами безкоштовно, а ви маєте змогу кожного місяця безкоштовно проходити три навчальних курси. Ну, це може варіюватись, але я бачив, що не більше, ніж 5, Три точно вони надають, і ці навчальні курси, які вам будуть рекоменду... рекомендовані, вони будуть. Відповідати вашим навичкам або сфері діяльності. Система сама це буде підлаштовувати та надавати вам таку можливість. Ну, для того необхідно буде коректно ваш профіль спеціаліста налаштувати, трохи пізніше я вам розповім, як саме цей профіль налаштовується, як потрібно його налаштовувати. Якщо ви будете представляти якусь компанію та займатися рекру... рекрутінгом, ця платформа теж в цьому буде нам з вами допомагати. Ну, наприклад, якщо ви користуєтесь, наприклад, послугами якихось спамерів, які розсилають на всю нашу країну чи інші країни якісь листи з запрошеннями до взаємодії. То це зверта... звернення уваги. А тут ваша інформація буде доходити саме до тих спеціалістів, які будуть працювати за тим напрямком. Це дуже спрощує пошук нових кандидатів на ваші вакансії в компанії. Також цю навчальну а, пробачте, соціальну мережу ми з вами можемо. Використовувати для бізнесу, ось ви бачите, а що є така підписка, яка у нас а, вмикає цю можливості. А, Рекламування. Ми можемо давати рекламу на платформі, можемо створювати оголошення, налаштувати таргетування за інтересами, поведінку, та географію користувачів, залучати нових клієнтів, та розширювати свою аудиторію. Ну, взагалі, -то, якщо ви Колись налаштовували рекламні кампанії, в тому Facebook або Інстаграмі, а тут нічого нового ви не побачите, крім того, що тут ваша інформація буде доходити саме до спеціалістів, а не до якихось людей, які взагалі не зацікавлені та будуть пролистувати ваші послуги. А... Ще сфера діяльності це участь в групах та спільнотах. Ну, це про нас теж, я думаю, що а, нічого нового тут ми не побачимо. Окрім того, що всі ці сфери, яких групи створюються целіспрямований якийсь напрямик взаємодії або комерційний, або науковий. А це теж ще один з методів. Також а, тут існує дуже гнучка система аналітики. Ну ви бачите, що тут є розділ статистики. Ну, все це е, потрібно буде працювати ли, лише якщо ми будемо на платної версії знаходитись на платному аккаунті, точніше, на бізнес акаунті. Тоді буде можливість дивитись е, статистику, яка дозволяє це Результати вашої діяльності на платформі, переглядати кількість заінтересованих вас спеціалістів та таке інше. Ну, це теж ви бачите і в інших соціальних мережах. Насчет розвитку особистого бренду в галузі, для того, щоб його поліпшувати, тут є можливість публікувати статті, дописи, оновлення. Проєкти вашої галузі та таке інше. А для співпраці це теж а, дуже приємно. А можливо для використання з іншими фахівцями. Це буде також розвивати бізнес та знайомити, находити нові можливості для цього. А, так. Ну, мабуть, в двох словах ми з цим, цим передивилися, що нам потрібно буде зробити. Якщо підходити практично, нам потрібно буде створити профіль спеціаліста в LinkedIn. У вас, як спеціаліста, в матеріалознавстві. Ну, або якщо ви бажаєте розвивати якусь іншу вашу професійну спрямованість, це може бути. І профіль студента або профіль з якоїсь іншої галузі. Основний принцип заповнення профілю полягає в тому, щоб створити повну та актуальну інформацію про себе та свої профільні досягнення, оскільки а... ця мережа пов'язана з профільною діяльністю, а ви повинні налаштувати ваш профіль таким чином, щоб він приваблював потенційних роботодавців та клієнтів. А, і а, перша порада, яка у нас існує, це обов'язково у нас повинно бути ваше фото у вашому профілі. А, і бажано, щоб ваше фото ще відповідало вашій професії. Ну, фото повинно бути професійним та якісним. А вже ж ну, я бачу, що ну, принаймні зараз у нас є три людини, які цим вже користуються. Під час спілкування у нашому стрімі є на аватарках ваше фото. Ми розуміємо, з ким ми з вами спілкуємось. Але тут ще важливо, щоб на задньому плані був якийсь об'єкт, який би вас асоціював з сферою вашої діяльності. Далі нам потрібно надати інформацію про нас з вами на декілька мов. Ну, по-перше, це мова спілкування, якщо ми бажаємо працювати по нашій ж країні за нашими навиками, скілами або за нашою освітою це українська мова. А та ви знаєте, що дуже багато зараз наших колег працюють за межами нашої країни, тому краще за все додати ще одну мову. Це мова англійська. А як це робиться? Ось а, у нас з вами дехай на підставі моєго профіля ми будемо дивитись, а і у нас є можливість перемикатись на декілька мов. Ну, взагалі тут можна безліч мов надавати. На англійській мові а у нас, коли я перемикаюся, контактна інформація теж тут повинна. Якщо грамотно заповнити цей профіль, на це потрібно витратити досить велику кількість часу для того, щоб його налаштувати, налаштування для кожної окремої мови ось бачите, виглядає наступним чином: тобто тут є вкладки для кожного з розділів, про які ми надаємо інформацію персональну. Українською мовою, а англійською мовою, німецькою мовою, французькою, ну або польською мовою, частіше за все. А, зараз наші спеціалісти, працюючи у Польщі, Великобританії та Франції. Ну, більшість, ну, арміш і Германія є. Yeah. Тому на відповідних мовах, якщо ви їм володієте, це буде дуже гарно. Тобто, вас будуть знаходити спеціалісти з цих країн. А, ну і спілкуватись з вами будуть, будуть. Їм буде простіше розуміти, які у вас є навики, що ви вмієте, а, і це буде дозволяти нам отримувати за кордону проєкти для того, щоб їх виконувати. Отже, а, нам потрібно усі розділи, а, які існують а, в нашій персоні, а, додавати на декілька. Ну, бажано, декілька хмов. Якщо це марлек. Рухаємось а, далі. Заголовок профілю. Заголовок профілю у нас з вами повинно відображати нашу професійну спрямованість та те, що ви можете запропонувати по потенційному роботодавцю або клієнту. Ну, наприклад, експерт в маркетингу та продаж. Або тут я більш ніж 10 років був завідувачем лабораторії, наприклад. Да? А потім я був на посаді асистента, потім зараз я там ще на якоїсь іншої посаді і таке інше. Цю інформацію можливо сюди також надавати, і у вас потихеньку буду відтворюватись щось на кшталт віртуальної трудової книжки. А якщо ви мали. А досвід праці в декілька галузях, це теж буде до вказати. вказати. Також ви бачили, що я розробляв невеличке резюме, а, якщо я пошуки праці, або якщо я надаю якісь а, послуги, а в резюме повинно бути вказано ваше професійне досягнення, та досвід. Намагайтесь використовувати ключові слова, щоб підвищити свою баченість у пошуці. Ну, з досвід роботи. Це те, що ми сюди будемо надавати. А, до досвіду нашого можливо надавати декілька різноманітних варіантів. А рухаємось далі. Що у нас є, освіта? Ну, ви бачите, що в якості освіти тут ось вказано два навчальних заклади, які я колись завершував. Якщо все буде гаразд, буде і третій навчальний заклад вищий. А це може бути не тільки університети, це може бути спеціальний якийсь заклад або компанії, які професійно ведуть підготовку спеціалістів. Також. Бажано додавати, якщо у вас є громадська активність, це волонтерство, благодійність. Якщо ви маєте такий досвід, будь ласка, додавайте їх до своїх профілів. а це дозволяє показувати ваші софт-скіли або м'які навички та соціальну відповідальність. Але ж потрібно перевіряти граматику та опис в вашому профілі для того, щоб не злякати ваших майбутніх. Клієнтів. А також необхідно заповнювати розділ, що ось тут є діяльність, розділ досвід праці, ось він тут а розділ освіти, розділ проєктів, якщо ви виконували якісь проєкти, це може бути і проєкти графічні, в тому числі. А Про це можна буде теж тут вказати, щоб люди могли подивитися, що це таке, чим ви займалися, та таке інше. Якщо ви будете заповнювати проєкти, в яких ви брали участь, будь ласка, крім назви проєкту, також додавайте вашу роль, результати, досягнути під час проєкту, та таке інше. У розділі «Медіа» ви можете додавати зображення, відео та інші матеріали, які демонструють ваші професійні досягнення та знапічки. Переконайтеся, що у вас профі є повністю заповнені. Це допоможе збільшити ваші шанси на відвідування профіль та залучення потенційних роботодавців або клиентів. Використовуємо ключовий слова для допомоги потенційним роботодавцям. Або клієнтів, розглядаючи ключові слова, які використовуються, ви можете подивитись на ваших конкурентів або ваших колег, щоб подивитись, які вони використовують ключові слова, а також додавати, якщо вони будуть співпадати з усим. А отже, що у нас тут Є, окрім досвіду праці, освіти. Річ у тому, що під час проходження навчання на освітній платформі LinkedIn, отримуючи сертифікати, ви можете їх додавати до відповідного пункту. А там достатньо просто натиснути кнопку Додати сертифікат і він буде опублікований у вашому профілі. А, ви бачите тут курси, які я проходив. А також а, ці курси, якщо ви зацікавлені в сфері промислового дизайну або дизайну взагалі, вам теж можуть знадобитись. Ну, наприклад, а, створення анімованих персонажів у блендері, а, розробка UX в Adobe XD, а, як перейти з Автокада до Fusion, а як. Користуватись 3D-Max для потреб візуалізації і таке інше. Також ви бачите, що а, я, а, окрім цих сертифікатів, надавав і сертифікати, котрі були отримані на інших освітних платформах. Наприклад, концерт на Adobe визначив мене як сертифікованого спеціаліста візуального дизайну, і ось такий сертифікат, інформацію про нього, а я тут надав. Та інше. Ось сертифікат з курсери. Ось ну, тут я багато з LinkedIn проходив курсів, як ви бачите. В мене ніколи не було платної підписки на навчальну платформу LinkedIn. Тобто усе це, що тут продемонстровано: курси з Кетчапа, курси з Фотошопа, курси з що чогось там все це я отримував безкоштовно. Ну, просто я дуже довго тут знаходжусь, тому кожного місяця по трику своє я проходив, і безкоштовно бачите, яка кінкість тут в мене була. А наша українська компанія ну, який є партнера Стадеско, а ось тут продемонстрована. А наша навчальна платформа, яка дозволяє навчитися безкоштовно створювати онлайн-курси та таке інше. Все це навіть сертифікації, які я отримав на освітній платформі Microsoft, я потихеньку до цього курсу, а до цього профілю, надавав. Таким чином, ви бачите, що тут дуже великий перелік всього. Але це. Ваше зростання може бути як хобі. Ну, комусь подобається дивитись серіали, комусь подобається, подобається дивитись навчальні курси. Якщо там дійсно гарні, зацікавлені лектори, які контент видають дуже яскраво та зрозуміло, то це дійсно можна дивитись як серіали, якщо там розповідають про. Сучасні шрифти в дизайні, там людина розповідає про там майже тисячорічний досвід, як, як шрифти розроблялись церковниками, які були в засічки та таке інше, які друкарські обладнання там 500 років тому використовувались, а як вони співвідносяться до сучасних цифрових пристроїв, Змінювали шрифти з тих років до наших цифрових а, подій. Тобто дуже багато цікавого, ви можете знайти на цій освітній платформі. Далі ми дивимося розділ про навички. А, річ у тому, що а, деякі з цих навичок, можливо, буде підтвердити. Ну, наприклад, ви володієте мовою HTML, а, і ви можете пройти з цієї мови тестування. Невеличка 15 запитань, там на півтори хвилини. А, і навпроти вашого навика у профілю. А, От, Наприклад, Photoshop в мене ви бачите ось така позначка. Це означає, що я здав цей іспит, і система LinkedIn підтверджує, що я дійсно. Маю кваліфікацію бути професіоналом з цього напрямку, та ви можете таким чином підвищити для вашого профілю це не а як би це мовити, довіру підвищити до вашого профілю, тому що ви дійсно а, пройшли. Тест підтвердили. Там, ну взагалі, дуже складні можуть бути питання на так просто а, ці тести пройти. А, ви бачите, що я багато навичок не підтвердив. але це не тому, що я їх ніколи не здавав, а тому, що там дійсно дуже невеликий час, за котрий потрібно давати ці відповіді. І... А, Пройти їх повторно можливо лише через два місяці. Ну, тому це не так просто діється. Але це дійсно буде збільшувати довіру до ваших навиків. Так, поговорили про це, як збільшити довіру до вас, як до спеціаліста, завдяки вказаним та підтвердженим навикам. Ну, які мови. З котрими ми розмовляємо. Ось розділ з проєктами, тут дещо вони в мене місцями чомусь помінено були. А наукові наші якісь вироби, ну тут бачите, що якщо у нас є винахіди, патенти на їх, ми можемо надавати або якісь матеріали у наукових виданнях, які ви виготовляли, або самі наукові видання, або публікації, або підручники, або тощо. Ну, Якщо це стосується діяльності навчання. отже, все це, коли ми з вами грамотно заповнимо, а що ми з вами отримаємо? Ну, Спочатку, на жаль, нічого не отримаємо, нам дійсно, щоб ця соціальна мережа запрацювала, необхідно буде зробити зв'язки із спеціалістами того напрямку, який ми цікавимо. А ми знаходимо цих спеціалістів а, і е, додаємо їх до своєї мережі. Ну, бачите, що тут е, наші студенти є наші, ну, крім студентів тут і виглядачі в мене, і є люди, які займаються суто діяльністю творчою і таке інше. І ви бачите кількість контактів, які додано в мене. Більше 5, 5, ну, 509 контактів. Оскільки я цікавлюсь сферою творчою, ви побачите, що з більшості спеціалісти пов'язані з 3D-моделюванням, графікою, анімацією, розробкою та таке інше. Тобто напрямок в мене. Не дуже змінювався протягом останнього чверть віку, тому а коли ви до стрічки новин будете доходити, коли я буду доходити до стрічки новин, я буду бачити ці цікаві творчі новини від цих спеціалістів. А я буду бачити події в університеті, на, на котрі я підписаний, я буду бачити. Спеціалісти візуального дизайну та приклади того, як вони користуються сучасною технікою та портфоліо їх праць. Ну, тут і гірнічі елементи, і якісь ось хтось розробляв для рекламної кампанії GCS Бренд. Графічний дизайн, і ви можете побачити приклад цього спеціаліста, як він вже виглядає після того, як він був затверджений та на вулицях міста вже встановлений. А бачити спеціаліста Михайла, приклад Шутяк, який працює сеньором в 3D, в Quer Games. Ось останній його працьори. Персонажки, а ви бачите візуального дизайну і таке інше. Тобто, це дозволить дивитись саме тип, а, тип робот, робот, праці, які вас цікавлять, для того, щоб поширювати ваші оберіги для того, щоб ви, якщо вас щось цікавить, можливо, поспілкуватися з, з цим спеціалістом, дізнатися. Як він розробляв той чи інакший проєкт, в якому програмному середовищі працював, в чому, для чого. Навіть інколи ви можете дізнатися, скільки це коштує, інколи про це все розповідають, і таке спілкування іноді призводить для того, що створюються нові якісь освітні стріми або курси в яких розповідається, якщо у вас достатня кількість людей буде зацікавлена, Тобто, бачите, що є спеціалісти, які в реальному часі ось демонстра... демонструють, що цей скетч, який у нас а, був розроблений. І все це буде нам з вами доступно лише якщо ми грамотно заповнимо наш цифровий профіль. Це папер. А, тобто для нашого натхнення, переглядаючи новини за цією мережею, ми з вами не будемо отримувати політичні новини. Ну, якщо ви не професійний політик, ми будемо отримувати саме а, цікаві новини з нашої професійної спрямовності насамперед. А це те, що дозволяє нам зростати як спеціалістам. У творчій А Далі, якщо ми з вами грамотно будемо заповнювати наш профіль, uh, в автоматичному режимі ми з вами будемо отримувати uh, запрошення на працевлаштування. Uh, ну, я невеличке дослідження проводив, uh, тому. Uh, ще питав у людей, які мають більший досвід та взагалі працелаштовувалися за допомогою цієї, освітні, цієї професійної мережі. А отже, якщо ви бажаєте отримувати стабільно дві вакансії на тиждень, нам потрібно, щоб наша професійна мережа складалась із двох тисяч людей. Ну, бажано, щоб ці люди були спрямовані а, ну, на одну якусь професійну діяльність, щоб не розпилюватись. Ви бачили, що в мене на 2000, в мене 500 а, людей пов'язані всю, а, а, всю мережу. А я а, отримую десь близько п'яти вакансій на місяць. Я, ну, взагалі, то зараз я не веду, не веду пошук активних роботи, але що це за вакансії одну хвилинку, я спробую подивитись, якщо не видалив дайджест, приходить з LinkedIn дуже часто. Ну, Щотижні він проходить, і там дійсно ви можете побачити ці вакансії. А якщо я, а ось не помиляюсь, розділ вакансій є і тут, які ми можемо актуальні на даний момент вакансії побачити, які співпадають щодо діяльності, ну тут ось така. Запропонована діяльність. Ви бачите, що для мене цей сервіс в автоматичному режимі рекомендує три вакансії. Дві з них, три з них. А, це з України три вакансії. Взагалі тут у нас ділами є. А, це у нас хто такий? Сквер регулятор. А на українській мові. А пені і на професії Quality Assurance спеціаліст. Тобто це спеціаліст а, з якості продукції, навіть Дніпро Ukraine. Ну, тут, тут вказано, що можливо працювати віддалено. У дужках а позначка ремонт. І взагалі ви побачите, що ну, ось тут продакт дизайнер та таке інше. А вакансії за вашою спрямованості ви будете отримувати на почту та таке інше. Мабуть, слід сказати ще й те, що навіть нічого не роблячи, якщо у вас велика мережа контактів, ви будете отримувати періодично дзвінки від людей, які будуть. Будуть пропонувати вам виконати ті чи інші проекти вашої галузі. Я теж такі дзвінки інколи получаю, а вже ж я, на жаль, не маю часу нічим займатися іншим, тому частіше за все я це все відхиляю. А під час створення профілю я забув вам розповісти, що ми повинні в контактну інформацію надати якомога більше нашої інформації для того, щоб зацікавлені особи могли а, зручно з нами зв'язуватися, або, або взагалі не зв'язуватися, а, а у цій інформацію повинна містити інформація, яка вдовольнила б їх потреби та відповіла, відповіла б їм на питання, ну, наприклад. Профіль посилання на ваш профіль. Ось воно. Якщо у вас є особистий сайт, будь ласка, надайте цю інформацію. Якщо у вас є профіль в Фейсбуці, будь ласка, теж надайте цей профіль в Фейсбуці, але Але лише якщо в Фейсбуці ви теж будете вести профіль професіонала, а не постати те, як ви там снідаєте або на пляжу якось там загоряєте. Тому якщо у вас а, в соціальних мережах профілі пов'язані з вашою професійною діяльністю, будь ласка, їх сюди надавайте. Але якщо це не так, будь ласка, не робіть цього. А портфоліо, ну, ви бачите, в якості портфоліо. Зараз а, я а, використовую тут сервіс HetchWap, це некоректно. Тому що. А вже ж потрібно надавати сюди сервіс Artstation Sketchfab, тому що в Sketchfab лише вимірні проєкти в мене знаходяться. Методи зв'язку. Якщо у вас є окремий телефон для прийому замовлень, будь ласка, влаштовуйте. Адреса, електронна адреса. Twitter, там інші месенджери та таке інше. Ну, Взагалі ви можете побачити, що тут ось у такому о, вигляді все це існує. І додавати о, сюди можливо додавати інші пункти. Чим більше пунктів ви заповните, тим о, краще буде, корисніше ваш профіль буде. О, також. Ще, що може робити ця система. Якщо ми з вами все коректно заповнили, ця система дозволяє а, зберегти у PDF а, наш профіль, зараз я спробую подивитись на мові, яка була з умовченням зроблена. А, ну, це те, що люди з собою беруть під час влаштовування на нову якусь роботу. Я забув, як ця штука має назву, на ліцензія, ну, тобто інформація про нас, наші навики, мови, якими ми володіємо, наші сертифікації, наші публікації патенти, наша освіта та таке інше. А, тобто це резюме, мабуть, ось це, ось це слово, що я а, не мог а, згадати, мабуть, це має назву резюме. Тобто цей сервіс автоматично дозволяє нам створити на підставі нашого профілю це резюме, його ми можемо надрукувати, якщо ви там кудись будете рухатись. А очно до компанії працевлаштування. А та-таке інше. А ось, а, в двох словах, ще нам потрібно знати про ці сервіси. От тут ви бачите, а стрічка повідомлень. Якщо ми туди часто не заходимо, та таке інше. А, ну, і виконуючи цю лабораторну роботу, нам потрібно зробити. Профіль студента або спеціаліста грамотно його заповнити, керуючись рекомендаціями, що я вам надав. А, ну і після заповнення профілю, будь ласка, створити так само, як я. Тільки що продемонстрував, резюме, натиснувши на кнопку більше, і зберегши цей документ у профілі. Та надайте. Якості звіта до вашого, вашої деки в Microsoft Teams. Ну, я думаю, що а, цього прилад, приладу на сьогодні усе. Я вам дякую за увагу.